Yeah.
Thank you.
рука была. Так и не начинай, я тебя допущу. Попали в руку, ты же рука была. Заміна у складі Київського «Динамо».
9 лагу ГУСО. И встречаем Андрея Ярмоленко. А также замести Юнуса Беланда у складе Киевского Динамо на поле вышел Мигель Велозу, номер 4. Положение. А что, нет? Не было? А этот боковой был. Thank you.
Это вы не согласовали еще так. Тянут же время, видишь? Выиграть не хотят. Yeah.
Давай, давай! Thank you.
складі Олімпік відбулася заміна. Замість 11 номера Мохина було вийшов Андрій Міщенко, номер 22. Thank you.
6 колин ігрового часу зустрічі. Yeah.
Матч закінчено. Шановні друзі, чекаємо вас 4 травня о 17 годині на полі Національного спорткомплексу «Олімпійський», де Київське «Динамо» проведе зустріч в рамках прем'єр-ліги чемпіонату України з футболу проти Ужгородської «Ковали». Дякуємо за підтримку команди. Розтани свою душу, попрошу.